вечора. Ми з України. Ось так відбувається перезавантаження в ЗСУ. Холодна водичка дуже допомагає. Може, хтось подумав, що я відкрив сезон загартовування. Ні, це не так. Ну, я його дуже-дуже скоро відкрию. Тільки не так, як завжди тут на озері, а відкрию на Чорному морі, в нашому українському Криму. Все, идем рядом.